вечір, шановні друзі. Сьогодні ми говоримо про Майдан. Я зараз заміню наших моїх колег Наталю і Олю. Вони трохи відпочинуть. А я представляю наших наступних гостей. Це Михайло Калембет і Вікторія Сандюк. Перше, я, скориставшись нагодою і своїм службовим становищем, хочу подякувати Віці за цей стіл, за яким ми зараз стоїмо. І Олексію обов'язково. Вікторії і Олексію хочу подякувати за цей стіл, тому що це ну просто він виглядає у кадрі дуже класно. Дуже класно. От, у нас тут аварія, ми розлили чай, так що ви не звертайте увагу, тут ми витираємо пол трохи і стіл обмили, так, чаєм його залили. От, тому продовжуємо цей телемарафон, присвячений цим подіям, які відбулися у нас рік тому. Міша, скажи, будь ласка, ти теж не пам'ятаєш, коли ви виходили на Майдан і світла по всьому місту не було? Цього моменту, що було світло лише на нашій площі, на площі Перемоги. І ви тоді збиралися спочатку на нижніх було, а потім на верхніх фонтанах. Я не пам'ятаю такого. У нас не було минулого року світла. Ну, не було, ну так, не було світла минулого року. Нас відключили від за борги тоді. Це якраз саме той період. Потім перенесли на день. Ну, ви знаєте, тоді такі емоції були переповнені і думати ще за світло, чи є воно там, чи його немає. Не знаю, в пам'ять такого не відклалося. Майдан пам'ятаю. А чи було світло під час Майдану, чи не було? Ну ти не відразу прийшов на Дужницький Майдан. Чому? Як так сталося? Чому? Взагалі чому прийшов? Ну тобто було там вже кілька. Та я вам поясню, чому не одразу прийшов, тому що я не знав, що він взагалі є. Спочатку, ну, здається, вже після в розмовах там то дізнався, що спочатку двоє-троє вийшло. І ну хто п'ять. Про це? П'ять, так. Хто про це знав? Mm-hmm. Якась афіша була, якесь оголошення було. Це було в соціальних мережах. Ну так, це все було ну спонтанно по-людськи. Люди збиралися і показували, що вони є, а тоді вже до них прилікалися більше. Тоді вже про них взнавали. Коли дійшла черга, коли я дізнався, і дійшла черга до мене, то вийшов і я. Зрозуміло. Віка, мені здається, що тебе взагалі не було, як і мене. Ні, я була небагато разів, може рази два чи три. Дійсно, я якось не дуже в цьому плані була така активна. Ну, я навіть не можу пояснити. Я дуже це все дивилася на Фейсбуці, я дивилася телевізор, я навіть трошки собі зір посадила, я дуже якось це все, більш мене цікавило, певно, що там, що робиться в Києві, як це все проходить, як це все є, і, може, тому я не була дуже активна, але пару раз я виходила, ми співали гімн, мені теж дуже там сподобалося, і сказати так, що, чого я так щось не так. Водички залишили. Так що... Давай, Міша, зараз. Про Майдан все одно бачила, що він є в Фейсбуці, висвітлювали новини, показували. Ну, активна більш наша частина южинців там була. Ну, може, я не така активна, скоріше все. Коли вийшли тоді... Міша, коли ти вийшов на Майдан? Це які були тоді ще події? Це події були і ще до розгону, на головному, до розгону на головному. Ну, однозначно пам'ятаю, вже було холодно. Це точно було холодно. Тоді було активних людей, ну, здається, 20-30 десь отак, коли я вже підключився. Ну, як так, підключився, вийшов, як це назвати, не знаю. У нас вже небагато людей, в принципі, збиралося. Ну, під кінець там... Під кінець вже більше, так. Біля сотні вже тоді виходили. Спочатку небагато. Ну, тоді вже події інші. Ну, тоді вже події, так, це вже був разін, тоді це вже тронуло дуже багатьох. Навіть уже таких холодних людей в Южному, то точно пом'якшили, які вже подивилися на це зовсім по-іншому. На вашу думку, коли стався цей переломний момент на Майдані?
на головному нашому, не на Южненському, а на головному. Переломний це 18 лютого. 18 безповоротний, який до мирного 18... шляху вже не можна було повернутися. 18 лютого. Так, так. 18. Ви знаєте, я якраз тоді був в селі у бабусі, в дідуся, жінки своєї. А там інтернету не було в мене, і події нам про Майдан я дізнавався тільки про канал 24, телеканал 24 український. Ну, вони оперативно тоді працювали. Ну, так, оперативно. Тільки з такими перебоями, то доводилося тільки вночі, біля 10 вечора, йти до сусіда і проситися хоч 5 хвилин, подивитися, а що там взагалі в Києві робиться. І я тільки там дізнався, що ось воно. А по факту я вже дізнався не як початок, ось воно почалося, а вже, коли я подивився 10 вечора, дату я не пам'ятаю, яка це дата була. То... 18, 19, 20. Ну, от в цей день, я не знаю, в який цей день попав, коли я дізнався. Це тоді, коли розстрілювали людей? Ні, це ж я не розстрілював, це штурм тільки був. Палали шини, БТРа, я бачив у прямому ефірі, як спалили того БТРа. От, і... Ну дивіться, один переломний момент був тоді, коли розігнали студентів. Ну, це в самому початку було. В самому початку, це 29 листопада, і так сталося, розігнали студентів, і весь Київ вийшов. Це такий був момент дуже жахливий. Тоді вони у Михайлівському соборі, студенти, ті 100 чи 150 студентів, які залишилися, так, і потім силою Фейсбуку прийшли кияни наступного дня і закрили вхід для Беркуту до студентів. До Михайлівського. І тоді пригадайте, вийшли політики, пам'ятаєте, вийшли ті, що зараз при владі, тоді вони вийшли, тому що до 29 лютого їх не пускали на Майдан. І дуже негативно, так би мовити, їх зустрічали і казали, їх виганяли зі сцени, їм казали, ми тоді що... всіх політиків не любили. Ну, ми і зараз не всіх політиків, взагалі не любимо політиків, насправді. Тому взагалі що, ти правий. Тому що те, що відбувається, нас це не влаштовує. Але це інше. Тоді не пускали, і вони тоді прийшли 30 листопада, це була субота, вони прийшли і сказали, давайте зберемося завтра навіче. І люди тоді теж були в шоці, такому, як це завтра, коли студентів буквально побили. І яке завтра? Тоді близько 10 тисяч зібралися біля Михайлівського собору. А от потім все ж таки політиків підключили до цього процесу. Вони сказали, що ще й політики розповідали, що ви хотіли танцювати на Майдані, а ось вам ми від вас пішли тоді і вас побили. А якби ми були з вами, то все було б з вами нормально, вас ніхто би не побив. Ну тобто такі були. Такі діалоги. Ну, вони... Як ви вважаєте, потрібно було тоді політиків допускати до цих процесів на Майдані? Я гадаю, ні. Ну там сталося трошки чого допустили тих політиків, тому що вони стали нібито домовлятися, щоб не було цих трагічних всіх подій. Для того вони почали ходити туди до влади і домовлятися, сидіти за столами, там про щось говорити. Якщо пам'ятаєте, що Янукович Яценюку тоді сказав, що давайте будеш прем'єр-міністром, ми тебе поставимо. Так, і Яценюк, вже вийшов тоді до народу і запитав, його освистали і там і зробили все, що як треба. Тоді такий момент був, що я не знаю, як судити чи не судити, треба було чи не треба було, то воно якось спонтанно само собою пішло таким чином. Але потім кожна неділя віче збиралися люди для того, щоб це все обсуждати. Ви згадайте того сотника Парасюка, який, коли оце віче, домовляння, потім сказав, які домовляння, які віче? Геть! От. І тоді то ще був один переломний момент. Ще. Хоча він тоді ніяким лідером не був. Він один із керівників сотні. Він тоді згадував, що він випадково взагалі на сцену вийшов. Тобто його так. Ну, історія не знає, випадково. Це таке діло. Людина вийшла, людина висказалась, людина не побоялася, людина сказала, що хватить, досить, все, давайте, геть, все, міняємо, розумієте? І тоді вже
ще один, виходить, переломний момент наступив. От, і я думаю, що ці події, вони, ці переломні моменти, якісь становлення нашої нації через ці переломні моменти і пройшли. От, і я вибачаюсь, перебила, вибачте, будь ласка, да. От. Да, громадське. От. А 18-го, 19-го, 20-го лютого це був страшний переломний момент, який був такою, як крапкою невозврату, який неможливо було вже повернути все назад. Це, знаєте, це як, знаєте, як нас приспали, от присипали, все добре, от у нас все стабільно, все добре, все так гарно, от все ми присипали, але тут стається щось таке, тебе так по голові стукнули молотком, і ти думаєш, що це все ерунда, що треба якось по-інакшому. Я ті часи, я не знаю, я ж кажу, я як, може, я вже стара, я не знаю, ну я вже як активіст, певно, вже я не той активіст, який може, я можу якось доказати, розказати, а вже, ну, активності, певно, в мене вже такої немає. Ну, 18-го, 19-го, 20-го лютого, я не пам'ятаю, я вийшла з хати зранку, я не знаю, чого я вийшла, і я побігла до церкви, я не знала, що там буде розгон. Я не знала, що там буде розстріл, я не знала, що там таке буде. Я вийшла з хати і побігла в нашу українську церкву. У мене сльози котилися, я не можу пояснити свої поведінки. Я прибігла туди в церкву, вона була закрита. Ну, я не знаю, може не було служби, може все. І я визвала таксі. Вірніше, не так. Я визвала таксі і поїхала в церкву. Вона закрила, кажу, не від'їжджайте. Я сіла і поїхала в греко-католицьку церкву. Я, отак от свічки, і я ставила ці свічки за людей. Я вийшла, я плакала, я не могла нічого з собою зробити. А потім я знала, що там отаке робиться. Я цього ще не бачила. От, на, це. От так щось мені в душі десь там воно було. Певно, це так, ну, людей може так... Ну, може, так повинно бути. Я не знаю, це не можу пояснити. Чи можна було тоді попередити? Знаєте, що мене тоді дуже дивувало? Я так само спостерігала, я не була активісткою у той період часу, тому що в мене були такі життєві обставини. Ти народила дитину? Я ще тоді не народила. Не народила, вже збиралася? Так, вже збиралася, так. От, але що ми спостерігала за тим, що у прямому ефірі тоді стріми з'явилися, тому громадське я це дивилася. І що мене дивувало? Найбільш переломні моменти наших політиків не було на Майдані. Ті, які виходили, і не було трійцею ходили туди-сюди. Не було президента. Він з'явився лише на Банковій 1 грудня, коли Грейдер тоді пішов. Да, там він був, да. Він сам туди приїхав. А от тих трьох, які втрьох ходили туди-сюди, чомусь у такі моменти не були. І не було 18-го, 19-го року. Не було. Чи могли вони знати? От мені просто цікаво. Це риторичне таке запитання, але після оцих трагічних подій мене це питання цікаве. Чи могли вони знати? Чи могли вони попередити? Чи могли вони зупинити якимось чином те, що відбулося? Можливо, саме в ті моменти вони вирішували якісь більш глобальніші питання, а? Вони такі глобальні вирішували, так. Чи могли тільки, знати? Тільки ми не могли ніяк... Ви знаєте, тут важко сказати, могли знати, да, не могли знати. Тут таке діло. Ну от зараз я дивилася фільм «Поводир», і от там є такий момент, коли це ж перед 32-м роком, і там є один такий момент. Я це не пов'язую з Майданом, я просто хочу розказати цей... Там є один такий момент, коли Сталін дав наказ на здійснення Голодомору. Це дійсно, виявляється, був такий наказ, і були такі документи. Ну, це в фільмі все це показується. І людина, яка керувала тоді Українською Народною Республікою, яка тоді була, вона не змогла переступити через себе і знала, що це буде таке, і постаралася попередити. Ці документи заховали і дали цьому хлопчику, щоб він їх передав журналісту закордонному, щоб ці документи потім оприлюднили. От такий момент був. Може, колись ми щось і дізнаємося, може, колись в якомусь далекому майбутньому хтось щось і розкаже. Зараз
що маємо, то маємо. У мене ще така думка, от, чи ви кажете, а чому ці політики не були в той час на Майдані і, може, чимось допомогли, попередили? У багатьох. І коли розганяли студентів, коли розстрілювали людей на Майдані. І в багатьох. А може, коли ти хочеш змін, то зроби їх своїми руками. А може, це було якесь випробування народу? Ви тут зібралися так просто, чи ви дійсно готові до кінця йти без політиків? Якщо вони про це знали, то ці думки їм ними керували. Я думаю, що це зовсім інші були думки стосовно цього. Ну, якщо з точки зору політиків, можливо, злякалися. Вони ж не знали, як робити. Вони фактично, ви подивіться, коли віче проходили, вони не керували тим віче. Вони, можна сказати, і не керували, не тримали під контролем цей сам Майдан. Майдан не був політичним. І коли Майдан з одного боку, і силовики з іншого боку, і тут політики, і це як дуже малесенька третя така сила між ними, ну, звісно, вони боялися. Вони збоялися, ні там не знають, що буде, вони не дуже й слухалися, Майдан їх. Ці точно їх не слухалися. І вони там будуть між ними, ну, це отак воно. Можна я ще скажу, зараз дуже багато, якщо ми всі підписані на Фейсбуці, дуже багато є інформації, і зараз готують до друку книжку, в якій Турчинов дає аналіз подій і розповідає, як він зустрічався з Януковичем, як зустрічалися всі, і там Турчинов розповідає, що дійсно готували розгін Майдану з допомогою армії. От, що це вже планувалося. Ну, може, вони не знали, коли це буде, як це буде, може так. Ну, от зараз ця книжка готується до друку, коли вона вже буде, ну, вже буде, будемо бачити. Був такий момент, коли вони вийшли після чергових перемовин, якраз тоді, коли Парасюк вийшов, коли політики говорили людям, що ми ще будемо про щось там домовлятися і так далі, і їх заганьбили там. І вони пішли. Пішли Яценюк, пішов Тягнибок, а Кличко залишився, пам'ятаєте, такий момент був. І він сказав, я з вами залишуся до кінця. І в мене тоді було, я коли дивилася за цим по телевізору, в мене було таке відчуття, що він знає, про що йдеться. Угу. Чому вони от відтягували постійно, про щось домовлялися, тому що вони знали, що туди планується їй. Значить, дійсно це правда, і Турчинов видає зараз правду, що дійсно це готувалося розгін з допомогою армії, тобто готувався розстріл, як сталося. Ще такий момент, просто я запитую. Зараз на нашому сході України відбуваються такі події, і ми знову домовляємося. Ви казали про те, що і ми про це знаємо і розуміємо, що Майдан не був керований політиками. Як ви вважаєте, чи не може це завершитися тим, що оці всі домовляння, вони можуть закінчитися тим, що не будуть слухатися? Абсолютно. Домовленості ми не дійде. Може бути такий абсолютно реальний сценарій. Домовленості ми всі не дійде. Скільки історія знає домовленості? І скільки ті домовленості через певний період часу просто нехтувалися? Як у Фейсбуці зараз ходить жарт, гарантії не вступу України в НАТО можна підписати на зворотній стороні Будапештського меморандуму. От. Да. Ну це то, що Росія вимагає. Чим це може закінчитися? Чи не може це... Ну, як мінімум силовим сценарієм масштаби, ну, я не знаю, настільки серйозно одна і друга сторона готові зайти далеко. Настільки готові включитися світові держави, лідери. Щоб не допустити цього. Наскільки вони готові? У мене проблема з мікрофоном, так? Я розумію. Я сподіваюся, що мене чутно, тому що, можливо, сіли батарейки на моєму мікрофоні, тому я буду говорити трохи голосніше. Може поставити мікрофон сюди, на серединку? Я думаю, що нормально буде чути, так? Дивіться, значить, зараз в Києві відбуваються так само події. Зібралися люди на Майдані. Ми зараз зв'яжемося з Олексієм Ярославцевим, який знаходиться біля Палацу Україна і дивиться за тим, що відбувається на Майдані Незалежності. Я зараз його наберу, попрошу тільки, щоб увімкнули мій комп'ютер. Це Олексій, який журналіст. От він буквально 45 хвилин
тому оприлюднив фотографію у себе на сторінці і написав, що кілька тисяч людей там зібралися вже. Зараз питаємо про настрої, що взагалі відбувається там на Майдані. Включаю. Ага. Він може не чути. Він може не чути. Ну, да, може, там ви бачили, так, що зранку сьогодні президент приходив зранку. Я просто не змогла подивитися, і йому сказали ганьба, все як слід. Так, так, так. Ви дивилися? Все як слід, так, так, все як слід. Олексій не чує, мені здається. Але він мене набере, мабуть. Будемо я телефон залишу біля себе. Якщо він мене перенабере, то ми послухаємо, що там відбувається. Крім того, у нас на телефону, на зв'язку Skype зараз буде Вероніка, яка вона у мережі. Так, зараз ми з нею зв'яжемося. Вероніка, вона живе у Німеччині. І вона вона зараз нам розповість про те, як у Європі сприймають Майдан. Конкретно в Німеччині. В Німеччині, так. Вероніка? Доброго вечора, Україна! Доброго, доброго. Привіт, привіт, Вероніка. Вероніка. І ще раз. Guten Abend, Вероніка. Guten Abend. Вероніка, скажи, пожалуйста, как в Европе подавались события на Майдане, которые происходили в Киеве? Какую информацию вы получали? Ну, главную информацию мы получали, конечно, из Euronews. Но надо сказать, что важную информацию, конечно же, получали мы через интернет. Она была быстрее, и стрим работал у меня постоянно, практически компьютер не подключался. Вы там, по-моему, переживали больше за нас, чем мы здесь. Мы как-то это все стойко переживаем. Сейчас страшные события. Сейчас еще, наверное, страшнее, чем было тогда на Майдане. Ну, честно говоря, сейчас, в последнее время, здесь и в прессе, и по телевидению очень мало показывают. И такое впечатление, что все затихло. Хотя я не думаю, что затихло. Про события в Донецке не рассказывается практически ничего. И периодически вот была информация только о том, что этот саммит был в Австралии и как он прошел, что там применяются очередные санкции против Путина. Но, честно говоря, не знаю, насколько Россия и россияне это чувствуют, потому что, как говорится, у меня есть очень много друзей и знакомых, ну, вернее, они уже скорее не друзья, а просто люди, с которыми я еще общаюсь, они почему-то уверены, что это мы чересчур какие-то патриотичные, равно фашисты. Угу, понятно. Ну, ты сегодня с тризубом в вышиванке. Ну так. Как вообще в Германии относятся к этому люди? Люди, с которыми ты общаешься? Ну, конечно, они переживают. Практически каждый день кто-то спрашивает, как мои родители, как семья, как родственники, как друзья. Вообще, как обстановка в стране. Про мое отношение уже никто не спрашивает, потому что уже все знают. При том, при всем, что я наполовину русская. Но в связи с этими событиями как-то сразу расставились все точки над «и». То есть я себя практически не ассоциирую с Россией ни в каких областях.
При том, при всем, что я, мой родной язык все-таки русский, а не украинский. Но это ничего не значит для меня. Да. По поводу, как воспринимает украинская диаспора, проводятся митинги, проводятся какие-то мероприятия, связанные с событиями на Украине, какие-то благотворительные концерты проходят, выставки посвященные. Есть большая у нас ассоциация здесь во Франкфурте, называется «Франкфуртский обоз», где собираются посылки и гуманитарная помощь, которая очень часто отвозит грузовиками медикаменты и все, что необходимо в нашей армии. Вот такие вот тут новости. Завтра будет тоже демонстрация у нас в Кёльне, посвященная событиям 22 числа. Надеемся привлечь наши демонстрации, опять же, средства массовой информации, так как все-таки Кёльн является тоже таким медийным городом, где ВДР, третий канал Германии находится здесь, называется он ВДР, что, возможно, придут с этого канала и будут освещать наше мероприятие тоже на немецком телевидении. Но ты считаешь, что недостаточно в Европе уделяется внимание проблемам Украины? Недостаточно. Я думаю, что, опять же, все уже привыкли. И медии нужно им все время что-то новое. А события на Украине, они уже тянутся целый год. И вот, как говорили мои предшественники, что уже все к этому привыкли. Хотя я думаю, один раз побывав в этой зоне, где действительно происходит война, я думаю, все совершенно по-другому сложится вообще восприятие, что вообще происходит, потому что это, конечно, страшно. Как вообще такое может быть, что в одной части Украины гибнут люди, а в каких-то других регионах люди, как и обычно, ходят на работу или планируют себе, как они проведут отпуск. Как вообще может такое в голове укладываться? Нас это тоже удивляет. Кстати, вторая часть Украины все-таки принимает активное участие в волонтерстве. У нас Майдан и война на Востоке, она такой феномен у нас появился, как волонтерство. Раньше мы так не помогали друг другу, на самом деле. У нас что-то поломалось в сознании, и мы теперь совершенно по-другому на все смотрим. Чтобы ходить на работу и заробляти гроші, щоб допомагати. Поэтому трошки вот, так, тил теж повинен бути дуже надійним для того, щоб допомагати людям. Вот Вика говорит, тил тоже должен быть, чтобы мы здесь работали, чтобы мы могли помогать. Конечно, звичайно, у нас вирвався зв'язок. Да. Пропала связь, Wi-Fi. Ми можемо продовжувати? Немає Wi-Fi, ми можемо без Wi-Fi продовжувати? Вроді як в порядку. Будемо сподіватися, що у нас не перервалася наша трансляція у зв'язку з тим, що перервався Wi-Fi. От таким чином, слава Богу, що ми зв'язалися з Веронікою, почули думку її стосовно того, як вона бачить цю ситуацію з Європи. Вона вважає, що недостатньо в Європі приділяють уваги тій проблемі, яка сьогодні існує. Ну, недостатньо уваги приділяють. Може, в Європі так само своїх проблем достатньо. Хоча ця проблема і Європу так само торкається. Тут ясно. Є в мене знайомий з Німеччини друг, який окремо купив собі український пакет українських каналів, і він не дивиться на федеральні канали, які висвітлюють події Європи і поза Європою, і Німеччини, а цілий пакет українських він окремо дивиться. Ясно, що він не все розуміє, що там розповідають. Ну так іноді з певною там частотою просить прокоментувати ту чи іншу подію.
Олексій, ми вже в ефірі, тому я зараз зроблю переключу на мікрофон. І оце про що ми з тобою зараз говорили, зараз розповімо всім нашим глядачам. Добре. Зараз ми говоримо з Олексієм Ярославцевим, який зараз знаходиться на Майдані. Розкажи, будь ласка, Олексій, що ти зараз там бачиш, що сьогодні відбувається? Дуже приємно, хочеться подякувати тобі за те, що вийшов в ефір перед вашими глядачами. Зараз, значить, на Майдані зібралося віче, 10 тисяч людей, вже декілька годин стоїть. Ну, люди почали збиратися десь о 12-й, і вже декілька годин стоїть величезний натовп до 10 тисяч людей, веде програму, веде віче, яке було оголошено. Ніщук, міністр культури, він цей захід анонсував, власне, ще, значить, виступала Руслана, В'ятрович, директор Інституту національної пам'яті. От, можна чутно зараз. Чути, так. Погано, але чути. Чути. Скажи, будь ласка, власна риторика така, що пригадуються герої Небесної Сотні, пригадуються герої, які загибли, загибли на сході України, майже в кожному виступі. Хто зараз на Майдані? Чи зустрічав ти якихось політиків, якихось відомих людей? Хто зараз зібрався? Просто кияни чи... Дуже багато просто люди, що прийшли сюди відмітити, скажімо так, відмітити годовщину початку Майдану. Я особисто зустрів багато журналістів, які отримали поранення 1 грудня. І були на Майдані майже весь час. Також я зустрів Вахтанга Кіпіані, який теж прийшов подивитися, що здесь відбувається. Ну, власне, приходять люди, щоб пригадати те, що розпочалося рік тому. Чи є відчуття такого, що це може статися третій Майдан? Чи не переросте він? Ця риторика є, розумієш, але треба, сьогодні навіть про це В'ятрович казав, що для того, щоб відпустити третій Майдан, треба, щоб закінчився другий Майдан. А другий Майдан закінчиться тоді, коли будуть виконані його умови. Умови починають виконуватися, але не всі умови виконані. Ну, сьогодні віч... Казати про третій Майдан не можна. Сьогодні... На сьогоднішньому вічі, чи не висуваються якісь вимоги до політиків? Я тобі скажу, що в принципі зараз із яких особливих вимог я не чув. Я не чув, скажімо так, ні. Завтра будуть збиратися також на Майдані. Так, завтра буде шанування пам'яті жертв Голодомору. Тобто це буде вже не власне Майдані заходи, а саме шанування. Я думаю, що людей буде прийти трошки менше, будуть запалювати свічки, буде молебен, але це саме шанування пам'яті жертв Голодомору буде. Скажи мені, будь ласка, ще міліції багато правоохоронців? Ти знаєш, правоохоронців, тобто самої міліції я взагалі не бачу. Тобто є самооборона Майдану, є хлопці з шаликами жовтими, тобто це самооборона. І є хлопці з пов'язками, теж охорона Майдану, так на них написано. А тому і міліція йдуть, я в принципі не бачу. Все чимно, так що тут навіть не треба міліції взагалі. Добре. Дуже дякую, Олексій, за те, що ти з нами зв'язався. Ти вже біжиш у метро. Холодно, я вже бігу далі. Бажаю, сьогодні свято гідності, президент призначив цей день святом гідності і свободи. Зрозуміло, що це свято не свято, але все ж таки треба пам'ятати про загиблих і треба пам'ятати, за що вони загибли.
потрібно пам'ятати і давати дітям показувати, що це все було не зря. От, і я сподіваюся, дійсно, що ми все ж таки чогось доб'ємося. Всі разом. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Олексій. От приблизно трохи дізналися про те, що зараз відбувається на Майдані. Відчуття третього Майдану немає, тому що ще не завершився другий. І все ж таки ситуація в нас, вона більше, ніж напружена. І взагалі це собі рік тому, або навіть півтора року тому, сказати про те, що в Україні можлива війна, ну це просто щось нереальне. Ми б не повірили. Ми б нікому не повірили, якби ще не... війна з ким? Ще й з Росією, з сусідом, з нашим... З братом. Так. Її не називають. Офіційно у нас немає війни, у нас антитерористична операція. Офіційно у нас зараз є ще одна людина, яка... Добрий день! Здравствуйте! Ви до нас зараз телефонуєте. Да, я вам дзвоню, я хотіла би поздравити людей с таким событием. Я с Москвы. Вы с Москвы? Вы нас видите сейчас в эфире? Я вас вижу в прямом эфире на сайте. А почему решили к нам обратиться? Вы знаете, что мы вещаем только... онлайн-студия города Южного. Я знаю. Я общалась сейчас с моей подругой, которая находится в Кёльне. И на протяжении всего времени, которое мы с ней общаемся по этому поводу, мы всегда были на связи и рассказывали друг другу события, которые происходят и в Москве, она мне с Кёльна. Вот она сейчас позвонила мне, говорит, не хотела бы ты подключиться, я с удовольствием. Спасибо большое. Спасибо. Скажите, пожалуйста, как вы смотрите на то, что сейчас происходит, то, что говорят у вас по телевидению, мы немножечко частично знаем и, к сожалению, очень расстраиваемся по этому поводу. Вы как там в Москве воспринимаете? Ну, мы не то, что к сожалению, по крайней мере, я и мое окружение, к сожалению, расстраиваемся. Мы вообще не смотрим телевидение, это невозможно смотреть. Я, к счастью, к моему могу отобрать своих друзей и подчеркивать тех людей, которые... Ну, я этого зомбирована, и, к сожалению, их действительно много. И вплоть до того, что все родственники, которые есть у меня здесь, большинство даже родственников находится, конечно, по другую сторону. И мне находиться здесь очень тяжело в этом плане. И, конечно, я ищу единомышленников, которых могу, так сказать, самостоятельно профильтровывать. Вот. И, безусловно, я поддерживаю... Все, что происходит в плане защиты, так сказать, украинцев и этого направления, которое я даже не могу сказать направление, но что сейчас происходит, поддержка, я, безусловно, в этом участвую, как могу, по крайней мере. Но вам не тяжело? Мне тяжело находиться в городе, в стране, которая ведет себя. Я даже не могу объяснить, как. Очень тяжело. Очень тяжело. И, к сожалению, еще дополнительная тяжесть от того, что ты находишься не один, но в меньшинстве. Вот. Люди слепы. Люди слепы, к сожалению, им настолько вот внушается вот неправда, тяжелая неправда и горькая неправда. На это очень больно смотреть. Смотреть тяжело и на друзей, на родственников, которые подвергнуты этому. Но я думаю, что обязательно придет ихняя, я не знаю, они проснутся, обязательно. Обязательно так и будет. Добро всегда побеждает, я надеюсь на это. Должно так и быть. И хотелось бы, конечно, всех украинцев поздравить сегодня днем с грустью и с горечью. Сказать об этом. Это очень больно и наблюдать, и переживать. И вот, честно говоря, я даже болею, вот уже на протяжении там стольких месяцев, вот просто болею, просто физически болею. Потому что это очень тяжело. Боже, я так вдячна этой женщине. Вы молодцы. Вы молодцы. Я вам хочу сказать, что вы большие молодцы. Спасибо большое. И я хочу сказать, что большинство, что происходит, это еще большая часть от зависти, честно.
Многие здесь приезжие, многие не чувствуют себя дома, вот поверьте мне. Они чувствуют, что они могут стоять за свой дом, потому что они не являются, они как будто сюда приехали поработать временно. Поэтому такое ощущение, что... Ну, я не знаю, тяжело им подняться, потому что все митинги, которые здесь проходили, марш мира, я была. Вот на всех марших я шла туда с такой радостью. Вот это просто для меня, я жила вот этими эмоциями, которые происходили здесь, когда я выходила на митинги. Это очень помогает. Но я вам хочу сказать, что людей тоже много выходит. И то, что говорят, что там по 5000, нет, не так. Много людей выходит, но вот так, если это в окружениях, родственники или знакомые, или друзья, клиенты, конечно, вот, ну, так, так ты находишься в меньшинстве, к сожалению. Спасибо вам большое. Еще хотим спросить, как запах в Москве? Что вообще произошло? Беда на самом деле моя, потому что вот как раз я болею с лета бронхитом, и... Мой организм это чувствует мгновенно. А у вас объясняют? Я, может быть, даже из-за этого и болею, не знаю. Вот, в смысле, запах ужасный. Запах, нас обманывают, это однозначно. Нам скрывают, говорят, что все в порядке, но вон канализация. Угу. И это вот я сегодня в течение дня везде, во многих местах по Москве была. Вот везде, кое-где пахнет, кое-где воняет просто. Запах есть, и жары, как они говорят. Скрывать нет. Я уверена, что это скрывают, замалчивают. На самом деле, я думаю, что через несколько лет мы узнаем, что в ноябре месяце какая катастрофа была в Москве. Я уверена. Держитесь, Ольга. Вы держитесь, и вам спасибо, вам мира главное. Спасибо. В этом году всем желаю мира. И, к сожалению, эти слова очень значимы сейчас. Спасибо вам огромное. Спасибо большое. Мы еще будем говорить о Востоке. Если есть у вас возможность, смотрите нас. Может быть, вы захотите еще что-нибудь сказать, потому что мы будем встречаться с людьми, с волонтерами, с бойцами АТО. Я надеюсь, что они к нам придут. Они будут рассказывать все как из первых уст, как, ну, то, что они видели своими глазами. Поэтому звоните, будем следить. Спасибо. Очень трогательно. Очень. Я рада, что сегодня у нас мы имели такую возможность посредством интернета связаться с Европой, связаться с нами, связались из России и рассказали, что действительно мы не одиноки, что в России есть люди, которые это понимают. Миша, ты хотел сейчас сказать про Польщу. Про Польщу, День Свободи у Польщі. День Незалежності. Перебіг, коли наступав інтернет. Так, коли інтернет пропав, так. Як День Незалежності в Польщі пройшов. Ну, не скажу дослівно, як там кричали під посольством Росії, так у Варшаві. Я просто, в мене знову ж таки є друзі, ну так по роботі стало, що є друзі і в Чехії, і в Польщі, і в Угорщині, ну от з такими ближніми країнами. Які сусідствують з нами по західному кордону, то написав своїм друзям-полякам, як відноситись до цього. Це як це початок революції, ну я те у вас. Ну просто незрозуміло стало. То вони написали, що це нормальний день, це щороку, так? І до цього треба нормально відноситись. Так святкують День Незалежності. Ну конкретно так от, як... Термінологію міліції хуліганська, по-хуліганськи, так. У Польщі, День Свободи. Так, конкретно тільки у Варшаві, так. Угу. Там з усіх міст і там осередок у Варшаві організація націоналістів Польщі збирають, і вони це все анонсують, влада про це знає, що таке буде, вони до цього готові. Ну, отак от. А нам, певно, цього раніше не показували, щоб ми менше думали. Можливо, так, раніше просто не показували. Не показували, це одразу. Ну, єдине, що там, бачили, там біля посольства Росії, попалили шини і, ну, там,
вилуками сказали, що які ви такі сякі погані. Негарно трошки, так. Там по-польськи сказано, як має бути. Ну, давайте ми вже тоді будемо завершувати. Ми вже тривалий час в ефірі, тривалий час у нас зникає зв'язок, на жаль. Будемо ми розбиратися з нашим провайдером, не будемо зараз його згадувати, як він називається, на яку букву починається, на яку закінчується. Ну, називається в тому смислі, не подумайте поганого. Я в прямому сенсі, як назва цього провайдера нашого. От, підсумовуючи те, що ми сьогодні, про що ми сьогодні говорили? Ну, я, можливо, хотів би на завершення сказати отак от коротко. Не треба надіятися, що, як от 2004 рік, Ющенко прийшов до влади, він все зробить. Ні. Не треба зараз надіятися, що от Майдан переміг, все зробить. Не переміг. Ну, фактично, силовий варіант, грубо сказано, якщо там переміг. Переможуть тоді, коли ми бачимо Україну. От. Але оцю от фазу ми пережили і думаємо, ну тепер все. Новий парламент, новий Кабмін, новий президент маємо. Нібито всі проєвропейські, нібито всі такі проукраїнські, більшість парламентська. Майдан переможе тоді, коли ти сам всередині його відчуєш і скажеш, не Майдан це зробить, а я це зроблю. І зроблю те, що я можу. Я можу конкретно робити ось це. Ну, як мінімум, це коли проходиш по вулиці, попадай в сміттєбак. Не кидайся поруч, щоб це бачити. Оце як мінімум, що це ти точно це можеш зробити. Зараз модно політиків туди в сміттєбак. Не промахуйся політиками у смітті бар. Це точно. Не давай хабар і не бери того хабаря. Не пропонуй, навіть не створюй ту спокусу по хабарям. Не буде спросу, пропозиції, не буде попиту. Не роби. Хто за кермом? Ти можеш не пити в тверезому стані і дотримуватись правил дорожнього руху. Ну можеш ти це робити? Абсолютно можеш. Абсолютно вправі. І ти оглянешся отак от через рік-два життя, виконуючи те, що ти буквально зараз вже можеш виконувати. На своєму рівні. Кожен на своєму своє може зробити. Хтось і по роботі. І ти оглянешся і дивишся, то країна нібито змінилася вже. Нібито вже і не так живемо. Починати з себе потрібно. Абсолютно. Так? Треба починати з себе. Віка. Ну, я рахую, що саме страшне в житті – це байдужість. І от ми з Михайлом говорили до цього, що дійсно ти можеш бути по одну сторону барикад, по другу сторону барикад, але ти повинен певно відстояти свою точку зору, ти повинен якісь мати докази, щоб може когось повернути на свою сторону. Але люди байдужі – це самі страшні люди. Це з їх молчаливого согласия совершаються всі преступления і всі какие-то нехороші дійства. Тому я думаю, що якщо ти не будеш байдужий до свого, от зараз ми до свого міста просто. Ну, елементарно, там правда Михайло каже, не заїжджайте на ті газони, не ламай, не роби чогось такого, і вже все буде по-інакшому. Тоді і світ цей буде до тебе ставитись, відносься до людей так, як ти би хотів, щоб відносились до тебе. І все. Але я хочу тут трошки сказати таке, я не рахую, що Майдан не переміг. І може в якоїсь силу, там, в тому, що зараз у нас нема нових політиків, нема там чогось такого прям зразу нового, знаєте, це тільки буває в російських казках. Ой, на печі сидів, тут рибка прийшла, бац, і все добре. Ні. Нам до цього треба йти, нам треба працювати. Яка дуже хороша штука – інтернет. Тільки десь когось збили, тут же в інтернет написали, розумієте? І вже нема того, що ти побіг того хабаря дав чи що. Ми самі, як суспільство, ми самі починаємо контролювати. От коли суспільство контролює, от тоді починається новий відлік. Завжди суспільство, народ, як за кордоном, голосують тільки ті, хто утримує державу. От коли це є еліта
нації, це є еліта того суспільства в державі, яка його утримує. Утримує інвалідів, утримує армію, утримує там якісь фінансові потоки. Оце є еліта. А той, хто тими грошима розпоряджається, то не є еліта. Їм дали гроші. Так, це найманий працівник. От поки у людей оце в голові не повернеться, тоді, от тоді почнеться мінятися. А що ж ви хочете, щоб нам 300 років забороняли говорити українською? Нам 23 роки розказували, що ми всі дураки, а хтось розумний. А ви хочете, щоб зараз всі прийшли і вже стало нове? Ні, так не буде. Бо це є процес, який ми повинні пройти. І знаєте, Бог нам дав революцію у 2004 році, і всі сказали, ой, добре, от Ющенко прийшов, зараз все буде добре. А він сказав, знаєте що, не вмієте брати то, що вам дали так, от тепер беріть через такі, через кров. От певно, він так на нас подивився і каже, треба їх навчити. Розумієте? Дуже важко це все сприйняти, дуже важко це все говорити, але певно воно так є. І ми... Саме суспільство, ми повинні вчити своїх дітей, що вони повинні ходити до школи, не прогулювати, поважати вчителів. От з цього і почнеться. Ми вже люди, які, правда, як такий матеріал проміжний між тим суспільством і молодими. До нас сиділи молоді хлопець з дівчиною, ми з Михайлом просто милувалися ними. Нам до них далеко. Та я б не сказала. Я на завершення. Інна Полякова написала у нас в ВКонтакті. З моєї точки зрения, причиною Майдана стала не столько Янукович і його команда, арабское мышление и сознание наших людей. К огромному сожалению, наши люди привыкли присмыкаться всегда и везде. В семье перед тем, кто сильнее, на работе перед начальством, в повседневной жизни перед властями, даже самыми низшими местечковыми. Да, таки... Перестати думати, що керівництво держави – це вибрані люди, які от обрані такі, основний джерелом влади і по Конституції, і по парламентсько-президентській республіці, вона поки у нас є, є народ. Народ вибирає, це означає, що він довіряє керівництво оцим усім, що є по цю сторону кордону, оцим людям. Це наймані працівники, так. Це весь уряд Кабмін, це усі депутати, які фактично просто представляють і виконують волю народу. На певний проміжок часу. Якщо вони справлялися із цим відведений 5 років нормально, то їх знову таки залишають при тих же владах. Керуйте й далі. Ви нормально проєктуєте права свободи людей, то чого хочуть люди. Якщо не нормально, то ми вас зносимо. Якщо ви вчепилися за цю владу і не хочете пускати, да, Майдан. Маєте революцію, маєте Майдан. Майдан, да. От. А Майдан, да, Майдан це не, він не один раз, і не в 2004 році. Українці завжди виходили на Майдан. І в роки революції, і до цього, і після війни. Київський Майдан це був. А до Голодомору 5000 разів виступали українці, за своє боролися. Да. Тому українці це нація, яка має ген незалежності свободи, і ген свободи. Да. І його такого просто не виковиряєш, як би ти не хотів. От. Тому тут і ще ви подивіться, хто на Майдані був. На Майдані 80% були люди з вищою освітою. З вищою, люди, які можуть мислити, які можуть щось, мислити, щось аналізувати, щось якось думати, а не просто так сказали, от іди туди, роби то, от тобі на тобі 300 гривень. Ти пішов і почав там робити, розумієте? Могу копати. А що ще можеш робити? Могу не копати. Зрозуміло. Добре, дуже все, дякую все, вам. Все. Ми можемо говорити ще всю ніч, але нас слухають люди. І нам потрібно ще... Дуже добре. У мене прямо мурашки по шкірі. Людина позвонила з Москви. Уже у нас, знаєте, якось так трошки виробила, що от Москва, вже от росіяни, вони вже якісь такі... Я може зараз буде казати, да. Ви такі ще святкуєте цей день, Ну, є люди розумні, є. Ну, якщо основатель єдиної Росії попросив політичного убіжища в Україні, це дорого коштує. Зрозуміло. Дякую дуже. На завершення нашої розмови зараз до мене повернеться ще дівчата. Я хочу, щоб ви послухали пісню. Називається «Позивний Донецьк».
сподіваюся, що ми після цього не зависнемо. Позывной Донецка ты стоков до ныне, но я коренной, а знает герой ту боль, когда рвут коренные. Когда нас убила Россия, за что? У нее ты спросила, забыли вы страх, и в этих словах себя ты убила, Россия. Забыли вы страх, и в этих делах себя ты убила, Россия.